Світло не вимикайте. Укренерго закликала українців не долучатися до години землі. Це акція, коли в усьому світі масово вимикають струм. Вона екологічна, щоб зекономити електроенергію. Утім, в умовах війни в Україні вона може стати навпаки шкідливою, наголошують енергетики. Якщо одночасно багато людей вимкнуть світло, це може спричинити аварії. Найкращим внеском кожного, кажуть в Укренерго, буде щоденне ощадливе використання електроенергії у пікові, ранкові та вечірні години. Російські війська не виходили з Нової Каховки на Херсонщині. Це була велика ротація особового складу ворога. Непорозуміння із визначенням дій противника пояснила начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в етері спільного телемарафону. І додала, кремлівські вояки вже перевдягаються в цивільне і відправляють у Росію усе, що намародерили в Україні. А це може бути ознакою так званого жесту доброї волі, який московити готують на Херсонщині. І далі до нас долучається ще одна учасниця нашого марафону. Ми раді вітати наживо Дар'ю Калашникову. Це сучасна українська мисткиня, яка нині перебуває у Латвії. Мої вітання, Дар'ю. Доброго дня. Довелося побачити ваш перформанс, який називається «Як довго це може тривати?». Насправді, ну, особисто на мене справив емоційне враження. А ви зі свого боку визначаєте його як особисту молитву за Україну. Чому саме так? Насправді ім'я молитви за Україну він отримав з, ну, так його назвала латвійська арт-кураторка, директорка Центру сучасного мистецтва Латвії. Вона побачила його наживо вперше, і він їй нагадав молитву, яку здійснюють в Тібеті на святій горі Кайлаш. Люди йдуть під час цієї молитви декілька десятків кілометрів до гори, але щоб зробити крок, вони лягають на землю своєї країни, відчувають її і рухаються тільки зі швидкістю свого тіла, фізичного, ну, там, скільки, 1,5 метри тіла, яким вони відчули свою землю. Але я особисто, тобто я з її слів зрозуміла, що це моя різновид моєї молитви за Україну. Але коли я винаходила цей перформанс, коли я розробляла ідею перформансу, то я хотіла показати монотонність війни для українців, що ми кожного дня прокидаємося в надії, спочатку в нерозумінні, в перший день війни, що відбувається, потім засинаємо з надією, що це був останній день, але на жах наш і на жаль ми прокидаємося і війна йде далі. Тому, власне, перформанс називається «Як довго це може тривати?». І коли я від початку його робила, то це був червень минулого року, він тривав 30 хвилин. Я кожного разу прокидаюся, прогортаюся через шпагат і потім лягаю, засинаю в надії, що це останній день. Але зараз, коли, наприклад, я виступала в лютому в Національному музеї Латвії, то він тривав вже 1,5 години. І я можу сказати, що це саме через фізичне, емоційне відчуття, яке люди, глядачі отримують під час перформансу, я розвію міф про те, що ми можемо звикнути до цієї війни. Бо фізично це надзвичайно важко, неймовірно важко знаходитися в цьому марафоні кожного дня війни. І глядачі, наприклад, в Латвії або в Литві, де я також демонструвала цей перформанс, вони можуть вийти, передохнути, просто відволіктися, можуть подзвонити близьким. Вони насолоджуються повсякденністю буття в той час, як українці не мають собі, не можуть собі дозволити насолодитися цим повсякденням. Вони кожного дня знаходяться в цій війні. Але, тим не менше, втома від війни, вона теж, ну, скажімо так, от таким домокливим мечем висить над нами, тому що щоразу, нам здається, ми більше не витримаємо, але
тримаємось і далі. Якщо говорити про втому від війни, яка неприпустима в наших обставинах, чи відчуваєте ви її, чи відчуваєте ви її в своєму оточенні? Ну і як долаєте, окрім того самого внутрішнього стрижня, який, зокрема, і тримає в тонусі от завдяки вашому перформансу? Я не можу собі дозволити втоми, бо кожного разу, кожен свій перформанс я демонструю військовим. І взагалі будь-яку свою активність, чи то інтерв'ю, чи то виставку картин, я демонструю військовим. І отримую від них фідбек, зворотній зв'язок про те, що я і є їх фронт-офісом. Я про них говорю, тому що їм це фізично робити дуже важко з окопів під час військових дій. І тут дуже важливо, що військові, так, звичайно, вони роблять дуже багато контенту, але ми живемо в світі, де існує багато серіалів, багато фільмів, і вони стали ніби зірками цих фільмів для європейців. А треба розірвати цей міфічний зв'язок, що по той бік екрану не людина така сама, як ти. І я саме це перформансом і намагаюся довести до людей, до їх розуміння, що по той бік екрану кожного разу, коли вони бачать військового, це так само така ж сама людина, як і вони. Вона може вмерти будь-якої миті, і ми маємо пишатися та підтримувати її кожного дня, бо вони воюють кожного дня, і донати треба робити кожного дня. Дар'я, ви от з тих українок, які, знайшовши прихисток в інших країнах, маєте активну громадянську позицію, дійсно от намагаєтесь не мовчати, говорити про те, що війна в Україні триває, і наполягаєте на тому, щоб чули про це, пам'ятали про це. А чи всі українці такі за вашими спостереженнями? Тому що на кожному з українок, українців за кордоном, ну, лежить певна відповідальність за те, що вони з країни, яка бореться. Чи всі її усвідомлюють? Ну, принаймні, серед тих, кого бачите ви, про кого дізнаєтесь? Звичайно, усвідомлюють не всі. Але і у Революції Гідності приймали участь не всі. Я участь в ній приймала. І це досвід, тобто в мене моє рідне місто Луганськ окуповано вже майже 9 років. І мені страшно від думки, що це може тривати 10 років. Тому тут в мене є декілька напрямків, тому що спікерів на місці знаходиться небагато, яких латиші особисто знають і можуть запросити, наприклад, в ефір. То я ходжу тут і на політичні ток-шоу. Я вже була на радіо, можливо, на 3 таких ток-шоу. Там, наприклад, разом з колишньою міністеркою внутрішніх справ, з мером Риги, з іншими лідерами суспільної думки. І, звичайно, я просто тим, що я людина з Луганська, з російськомовного регіону, який окуповано вже майже 9 років, те, що я фізично знаходжуся тут і даю зрозуміти людям, що, звичайно, якби не увійшли російські війська до регіону, ні про який сепаратизм ми навіть не могли говорити би. Я просто даю їм приклад живої людини, що я існую, і проти мене неможливо використовувати пропаганду, бо я фізично сиджу в студії і говорю правду, і я справді луганчанка. Потім окремо, звичайно, про мене тут зняли документальну стрічку, але все ж таки наратив про страждання українських жінок. А я намагалася в цій стрічці якомога більше розповісти про боротьбу. Кожного дня повсякденну боротьбу українських жінок-підприємець, які роблять донати, які відкривають бізнес та створюють нові робочі місця для інших українських біженців. Розповідала просто, як, наприклад, моя мати мене надихнула поїхати сюди, не жалітися, не сидіти в Україні, а поїхати сюди і говорити про Україну.
Надзвичайно вдячні вам за ваш голос. Там серед тих наших союзників, чия допомога нам надзвичайно важлива. Ну і дякую, що розповіли про це в нашому марафоні. Дар'я Калашникова, сучасна українська мисткиня, з нами була наживо. Вже зовсім скоро ми з вами побачимось у продовженні марафону. Тож до зустрічі.